Доброго дня, друзі та наші глядачі. Ми в місті Дніпро. Сьогодні 22 травня 2017 року. Нами було подано клопотання на онлайн-трансляцію на сайт «Судова влада України» в Дніпропетровський апеляційний господарський суд, яке було задоволене в минулому засіданні. Отже, сьогодні відбудеться судове засідання в режимі онлайн-трансляції. Як все буде відбуватися, ми побачимо в залі суду. Йдемо в суд.
перебуває на розгляді апеляційна скарга Макарова Костянтина Григоровича на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 6.02.2017 року, яким було відмовлено Макарову задоволення позовних вимог щодо визнання недійсним рішення загальних зборів учасників ТОВ «Холдинг» компанії «Інтермет» про продаж комплексу будівель та споруд ТОВ «Холдинг» компанії «Інтермет» за адресою Дніпропетровської області, міста Кривий Ріг, вулиця Гірнича Рятувальна, 21, ТОВ «НВФ» Дніпропроект за 6 500 000 гривень, в тому числі ПДВ, та надання права підпису договору куплі-продажі та підписання всіх необхідних для здійснення угоди документів директору товариства Малихіну Андрію Олександровичу, оформленого протоколу номер 3 від 28.01.2013 року на момент його прийняття. Визнання недійсним попереднього договору від 16.03.2012 укладеного між ТОВ «Холдингова» компанії «Інтермет» та ТОВ «НВФ Дніпропроект», посвідчений приватним нотаріусом Кривоїського міського нотаріального округу Рукавиця 16.03.2012 року та зареєстрований реєстр номер 562 з моменту його укладення. Визнання недійсним договору куплі-продажу комплексу будівель та споруд від 29.01.2014 року, укладеного між ТОВ «Холдинг» компанії «Інтермет» та ТОВ «НВФ Дніпропроект», посвідчений приватним нотаріусом Кривоїського міського нотаріального округу Рукавиця 29.01.2014 року та зареєстрованому в реєстрі номер за номером 110 з моменту його укладення. Скасування рішення про державну реєстрацію права на обтяження індексний номер 16.20.85 від 29.01.2014 року, прийнятий приватним нотаріусом Кривоїського міського нотаріального округу Рукавиця. Скасування державної реєстрації права на рахунок майного комплексу будівель та споруд, що знаходиться за адресою Дніпропетровської області, міста Кривий Ріг, вулиця Гірнича Рятувальна, 21, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна 37-11-31-21-10, а саме реєстрацію на право власності на ТОВ НВФ Дніпропроект, код ЕДРПУ 3371-81-85, номер запису про право власності номер 56-059, в частині інших вимог впровадження у справі припинено. Відповідно до положень частини 2 статті 22 Цивільно-процесуального кодексу України, сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи, міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати проти клопотання і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду, встановлені цим кодексом порядка, також користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. 24.04.2016 року позивачем через адвоката було подано клопотання про надання копії технічного засобу, технічної фіксації судового процесу суду першої інстанції. 04.05.2017 року нам було отримано відповідний запис. Після його вивчення стало відомо, що запис судового засідання від 06.02.2017 року відсутній, оголошений вступною та резолютивною частиною. Оскільки позивач свої скарги ставить питання щодо невідповідності оголошеної резолютивної частини рішення друкованій, то є всі законні підстави просити суд дослідити запис судового засідання від 06.02.2017 року у судовому засіданні та витребувати архівний запис у господарського суду Дніпропетровської області. Відповідно до положення частини 1 статті 38 Господарського процесуального кодексу України, сторона або прокурор у разі неможливості самостійно надати докази, право подати клопотання про витребування господарським судом доказів. Даною нормою також встановлені вимоги для такого клопотання, саме який доказ витребується, обставини, що перешкоджають його наданню, підстави, з яких випливає, цей доказ має підприємство чи організація, обставини, які можуть підтвердити цей доказ. Згідно до положення частини 1 статті 104 ПК України, підставами для зміни або скасування рішення місцевого господарського суду є, зокрема, порушення або неправильне застосування норм матеріального права. За результатами аналізу оскарженого судового рішення вбачається підстави для його скасування, а саме про невідповідність вказуваного рішення положенням Господарського процесуального кодексу України. Відповідно до пункту 1 постанови Пленуму Вищого господарського суду України про судове рішення від 23.03.2012 року номер 6, далі за текстом постанови ВДСУ номер 6, рішення господарського спору повинно прийматися у цілковітій відповідності з нормами матеріального процесуального права та фактичними обставинами справи. З достовірністю, встановленим господарським судом, тобто з'ясування шляхом дослідження, безпосередньо дослідження, шановний суд, та оцінки судом, належних і допустимих доказів у конкретній справі. У відповідності до пункту 4 постанови ВГСУ номер 6, господарський суд, відхиляючи будь-які доводи сторін чи спростовуючи подані стороною докази, господарські суди повинні у мотивальній частині рішення навести правове обґрунтування і ті доведені фактичні обставини, з огляду на які ці доводи або докази не взято до уваги суду. Викладення у рішенні лише доводів та доказів сторін, на користь якої приймає рішення, є порушенням вимог статті 4 зі значком 2 УПК України щодо рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом. Статтею 43 УПК України передбачено, що господарський суд оцінює докази своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному розгляді у судовому процесі всіх обставин справи і їх сукупності, керуючись законом.
У пункті 4 постанови ВВС номер 6 зазначено, що господарським судам слід виходити з того, що рішення може ґрунтуватися лише на тих доказах, які були предметом дослідження і оцінки суду. При цьому необхідно мати на увазі, що згідно зі статтею 43 ПК України наявні докази підлягають оцінці, у їх сукупності жодний доказ немає для господарського суду заздалегідь встановленої сили. Пунктом 2 постанови ВВС номер 6 рішення господарського суду має ґрунтуватися на повному з'ясуванні такого. Перше. Чи мали місце обставини, на які посилаються особи, що беруть участь у процесі та якими доказами вони підтверджуються? Друге. Чи не виявлено в процесі розгляду справи інших фактичних обставин, що мають суттєве значення для вирішення правильного вирішення спору і доказів на підтвердження цих обставин? У зв'язку з вище викладеним, керуючи статтями 1, 4, 22, 38 Господарського процесуального кодексу України, ми просимо дослідити запис судового засідання від аудіозапису судового засідання від 06.02.2017 року судового засідання, витребувати архівний запис Господарського суду Дніпропетровської області у цій справі. Підписано 22 травня 2017 року, ваша честь, адвокат судді. Спочатку, напевно, потрібно витребувати, а потім дослідити звірі. Як ви думаєте? Ну, це логічно, шановні суди, розумію. Так, потрібно спочатку витребувати, а потім дослідити. Я розумію, що не буде предмету дослідження без витребування. Добре, зрозуміло відносно цього клопотання. Давайте, у вас ще два клопотання є, ставили, надавали про призначення експертизи. Про залучення доказів останнє оголошую. Сьогодні просто два клопотання зайшло. В якому порядку, як ви скажете, я так і буду оголошувати. Ну, озвучить про клопотання про долучення доказів. Про долучення доказів. Також, шановний суд, сьогодні ж також було подано клопотання про долучення доказів. Якщо сторони не заперечують, я вступну частину описову залишу без оголошення, оскільки вона фактично обставини справи і справа, яка скажується, вона залишається незмінною. Допустимо, то дуже не суд. Так, 27.04.2017 року у цій справі, про яку раніше вже казав, було подано клопотання про проведення авторознавчої експертизи, відповідно до якого позивач просить провести авторознавчу експертизу для встановлення факту копіювання судових рішень з інших справ. Відповідно до положень частини 2 статті 22 ПК України, сторони мають право знайомити з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати проти клопотання доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду, встановлені цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. В зв'язку з вище викладеним, керуючи статтями 1, 4, 22 Господарського процесуального кодексу України, прошу залучити додаткові докази по справі для вилишення клопотання про призначення авторознавчої експертизи. Додатки, ваша честь, надані на 45 аркушах, власне, це безпосередньо самі ті рішення суду, які, в яких було виконано копіювання, і там навіть маркером виділено ті фрагменти тексту, які фактично були повністю скопійовані. Це судова практика, ви хочете сказати? Ні, ваша честь. Це не судова практика. Це те, що вказує на те, що суд порушив принцип безпосередності дослідження кожної справи. Якщо б це один і той же суддя виносив це рішення, і в нього б допускались однакові фрагменти тексту, стиль написання, то ми б жодного зауваження не мали. А скільки ці рішення приймались у різних складах суду, а фактично тексти цих різних рішень, різних складів суду містять однакові цілком фрагменту по справам, як у суду першої інстанції, так і суду другої інстанції, то ми вважаємо, що це є порушенням принципу безпосередньості дослідження доказів, а також позиції сторін у судовому засіданні, і просимо долучити ці докази до фактично поданого нами раніше клопотання про проведення авторознавчої експертизи, а саме хто є автор і чи безпосередньо суд, приймаючи рішення, сам досліджував ці докази, чи він просто скопіював текст цього рішення з іншого рішення суду. Розуміло. Давайте перейдемо тепер до раніше заявлених клопотань про призначення експертизи. Авторознавчі, ваша честь, чи як мені завгодно? По порядку подачі. Спочатку було судово-технічну експертизу просили. Так, ваша честь. Добре, судово-технічна експертиза. Власне, вступна частина залишається незмінною. Посилання на перелік того, що, власне, оскаржується
Також відповідно до частини 2 статті 22 ПК України, органи мають право знайомитися з матеріалами справи, робити знак витяги, знімати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усне та письмове пояснення слідчому суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати проти клопотання доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду встановленим цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Положенням статті 32 ПК України визначено, що доказано у справі є будь-які фактичні дані, на підставі яких господарський суд у визначеному законом порядку встановлює наявність чи відсутність обставин, на яких ґрунтуються вимоги і заперечення сторін, а також інші обставини, які мають значення для правильного рішення господарського спору. Ці дані встановлюються письмовими і речовими доказами, висновками судових експертів. В той же час стаття 41 ПК України встановлює, що для роз'яснення питань, що виникають при вирішенні господарського спору і потребують спеціальних знань, господарський суд призначає судову експертизу. Учасники судового процесу мають право пропонувати господарському суду питання, які мають бути роз'яснені судовим експертом. Остаточне коло цих питань встановлюється господарським судом в ухвалі. Проведення судової експертизи доручається державним спеціалізованим установам чи безпосередньо особам, які відповідають вимогам встановленим законом України про судову експертизу. Особа, яка проводить судову експертизу, далі судовий експерт користується правами і несе обов'язки, передбачені статтею 31 цього кодексу. Оскільки позивач ставить питання, що комплекс будівель та споруд, що знаходиться за Одесою, Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Гринича Рятувальна, 21, який складається з адміністративної будівлі літері Д1, загальна площа 121,8 квадратних метра, склад металу літера Е1 загальною площадою 1420,4 квадратних метри, погрузочно-розгрузочна рампа загальною площею 172,0 квадратних метрів, естакади ліфта загальною площею 70,6 квадратних метрів, гаражу Л загальною площею 63,7 квадратних метрів, гаражів під номерами 1-5 загальною площею 108,1 квадратних метрів були продані відповідачем 1 відповідачу 2 з значно зниженою вартістю. Є всі законні підстави просити суд призначити судову експертизу для визначення вартості вищевказаного майна та вищевказаного майнового комплексу. Більш того, позивач вважає, що продаж за зниженою вартістю вказаного майна порушує права на отримання дивідендів від використання фактично цього майна. На підставі, що викладено та керуючи статтями 22, 32, 41, 79 ПК України, ми просимо призначити судову експертизу для визначення оцінки комплексу будівель та споруд, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, міста Кривий Ріг, вулиця Гринича Рятувальна, 21, який складається з адміністративної будівлі літеру Д1 загальною площею 121,8 квадратних метрів, складу металу літера Е1 загальною площею 1424 квадратних метрів, погрузочно-розгрузочної рампи ліфт з загальною площею 172,0 квадратних метрів, естакади літери К загальною площею 70,6 квадратних метрів, гаражу L загальною площею 63,7 квадратних метрів, гаражі під номерами 1-5 загальною площею 108,1 квадратних метрів на момент продажу, про що винести відповідну ухвалу. Доручити виконання ухвали Дніпропетровському науково-дослідному інституту судових експертиз. Адреса користування 49.00, місто Дніпро, вулиця Січеславська, набережна, будинок 17, офіс 361. Зупинити на час проведення цієї експертизи, провадження у справі. І, власне, про це ми просимо суд. Скажіть, уточніть, будь ласка, ви просите встановити експерта ринкову вартість оцих будівель на момент продажу? Чи яку вартість? Чи остаточну вартість? Ринкову, ми розуміємо. Ринкову вартість. Ринкову. Якщо тому що тут не вказано, яку вартість. Встановити вартість? Дякую, що ринкову, за можливість надати уточнення, так, ринкову вартість, ваша честь. Розуміло. Добре. І по авторознавчій експертизі, будь ласка. Дякую, шановний суд. Власне, було вже надано для чого ця експертиза потрібна, для вирішення яких питань в даному спорі ця потрібна експертиза? Дуже коротко я зараз зачитаю і обґрунтую. Частина тексту визначено рішення суду, твердження суду, а саме щодо можливості дізнатися, припиняти рішення загальними зборами товариства про відчуження активів підприємства, скопійовано з постанови Дніпропетровського апеляційно-господарського суду 28.12.2016 року у справі номер 34-7153-16, що є також грубим порушенням на процесу. На підставі ще викладено. Я прошу призначити авторознавчу експертизу, на вирішення якої поставити наступне запитання. Чи одним і тим же автором складено текст рішення господарського суду Дніпропетровської області від 06.02.2017 року у справі номер 904/1095/6/16, як і у постанові Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 28.12.2016 року у справі номер 904/7153/16. Якщо так, то повністю або частково і в якій частині складено текст однієї тієї ж особи вказаних документів.
Прошу надати до експертної установи завірений належним чином копії рішення господарського суду Дніпропетровської області від 06.02.2017 року у справі номер 34/1095/6/16, який постановив Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 28.12.2016 року у справі номер 904/71/53/16. Зупинити провадження справи за проведення призначення експертизи. Проведення експертного дослідження прошу долучити Українському центру судових експертиз. Адреса адміністрування абонентська скринка 03150, місто Київ, вулиця Придіславинська, 43/2, другий поверх. Пане суд, власне, ми просимо провести цю експертизу, оскільки фактично судом при ухваленні рішення використано фрагменти з іншої ухвали суду, яка навіть не набрала чинності. Різний склад суду, різні судді, один і ті ж фрагменти тексту фактично вони скопійовані. Питання, як вони туди потрапили, і питання, чи безпосередньо суд враховував всі ті докази, які надавали сторонами під час розгляду даної справи, чи досліджувались вони, чи фактично суд знехтував вимогами законодавства і скопіював, десь отримавши з якогось джерела рішення, яке попередньо було прийнято, і вставив просто цей текст, таким чином взагалі не встановивши існу цю справу. Ну, просимо провести цю експертизу. Зрозуміло. Ви готові оплачувати цю експертизу? Так. Проведення експертиз, тому так, що час це стоїть гроші. Так, щось. Ми розуміємо. Ви готові? Ми зв'язувалися, у нас така практика вже є. Угу. Добре. Більше нема клопотань? Більше на цей час немає. Є питання у представників відповідача 1 і відповідача 5. По заявленим клопотанням, будь ласка, питання. Представтесь. Представник відповідача 1, доповідає компанія «Інтермет». Прекрасно. У мене питання щодо третього клопотання про призначення судово-технічної експертизи щодо визначення вартості будівлі. Яким саме чином ви обґрунтовуєте, які саме обставини по справі проведення цієї експертизи будуть доводити? Не зовсім зрозумілося. Обґрунтуйте клопотання, оскільки ви зачитували, цитували кодекс. А обґрунтування чому саме, яку саме обставину по справі буде доводити вказана експертиза, ви не зазначили. Мені здається, я зазначив чітко, що це встановлює вартість. Для чого для чого необхідна вартість? Для того, щоб зрозуміти, в якій частині саме і якому обсязі порушені права. Оскільки йдеться мова як про порушення так, як не майнових прав, так і майнових прав фактично. Тобто розмір не отриманих дивідендів, зокрема. Яким чином ви встановили, що саме з продажу цієї будівлі є товариство отримало чи не отримало прибутку? А ми цього не встановлювали. Ми просимо провести експертизу для того, щоб встановити вартість цього майна. А після цього ми вже зможемо встановити, як ви кажете, чи отримувало прибуток товариство з продажу цього майна або не отримувало. Тобто це передчасне питання поки що. Я можу відповісти на цей вопрос. Ну, ваш представник відповів вже. Я можу доповнити. Да. Я не експерт, звісно, але я з 1993 року по 2002 рік був замдиректора холдингу компанії «Інтермет». Я покупав цю базу, я знаю, що вона покупала в десятки разів дорожче, в доларовому еквіваленті, звісно. Всі ці об'єкти, які перечислені, каждый из них строились при мне, когда я был замдиректора. Вот после этого ничего не строилось. И каждый из этих объектов стоил гораздо дороже, потому что все эти курировал и подписывал все эти договора я. Я знаю, сколько стоит металлосклад, ну, то есть базу продали по цене трехкомнатной, четырехкомнатной квартиры. Такого не бывает. И это я точно знаю, что все эти объекты занижены в десятки раз. А цель, естественно, официально, чтобы там десятая часть прошла на официально, а 90% не положили в карман. Ну, вы, я, конечно, не видел, но это практика. Разумею. Да. Есть у членов товарищей питания? Нет. Ну, добрый, суд залишается в нарочной кімнаті. Будь ласка. Бачите, щодо клопотання про вилучення доказів та про вилучення доказів, залишаємо його на розсуд суду, оскільки це є право позивача по справі, і ми не можемо заперечувати щодо реалізації своїх процесуальних прав. Але щодо клопотань про призначення експертизи по справі обох експертиз, то ми вважаємо, що вони є недоцільними і жодним чином не підтверджують, що вони використовують матеріали і факти, які є необхідними для встановлення істини по даній справі. Оскільки щодо проведення судово-технічної експертизи оцінки вартості будівлі майна, то
увагу суду, що предметом даного розгляду є оскарження рішення загальних спорів учасників. І на підставі того, що, на думку подавача, таке рішення було неправомірним і неправомірним рішення, яке прийнято на цьому про продаж майна, і відповідно зділки, які були використані, реалізовані в наступному позивачі, намагаються визнати недійсними. Предметом даної справи не є, оскарження вказаних угод на предмет того, чи є вони отримали, чи були прибуток, чи є вони фактично були прибутковими для підприємств. А зовсім інші підстави покладалися позивачем у обґрунтування правових своїх позивних вимог. Двічі, наскільки я пам'ятаю, розглядалося вказане питання під час розгляду справи в суді першої інстанції. Також судом було відмовлено у задоволенні вказаних клопотань з аналогічних підстав. А щодо проведення авторознавчої експертизи, то ми також вважаємо, що жодним чином вказані обставини по справі не є предметом даного судового розгляду, судового процесу, не є спірними по даному процесу, не є учасниками вказаних про відносин сторони по справі. І будь-які висновки, які поклав суд у свої мотивувальні частини рішення, вони, якщо вони співпадають з загальними і судовою практикою, вони лише свідчать про їх правомірність, а не будь-яке копіювання і будь-які плагіат, і тому використання, а аналогічність судових рішень свідчить про сталі судової практики в нашій країні. Тому просимо відмовити задоволення вказаних клопотань про проведення експертизи. Відносно клопотань про витребування аудіозапису, ви сказали на розсуд. Так. Добре. Базував свої вимоги, це стаття 230 Цивільного кодексу України. Жодних інших посилань на норми матеріального права в його позові з цього приводу не було. Тому встановлення вартості об'єкту, за скільки воно було продане, за якою саме вартістю, це не є предметом розгляду цього спору. Це по-перше. По-друге, хочу черговий раз наголосити позивачу, що майно, яке реалізується, це майно належить не особисто Макарові, а це майно належить товариству. Товариство ним розпоряджається встановленим законом порядку. Що стосується, тому просимо, вважаємо це питання необґрунтоване, ми просимо відмовити за домовленням проведення цієї експертизи. Що стосується останнього питання про встановлення авторства судового рішення, вважаємо це питання безглуздим, просимо відмовити за домовленням вказаного питання, оскільки рішення суду виноситься ім'ям України і складається підписує суддя, тому жодних підстав сумніватися, хто саме є автором цього. Якщо ставити таке питання на розсуд, це виникає, це можна в цьому випадку тоді слід допитати суддів, які складали, підписували це рішення, допитати суддю Черетковського з апеляційного суду, депутати суддю Юрошенка їх встановити, чи саме вони складали це рішення, чи це вони особисто його складали, чи це доручали якимось іншим особам, яким чином це буде встановлено. Це безглузне клопотання, яке виключно мета якого затягнення процесуального часу. Тому просимо відмовити здоров'я цього питання. Зрозуміло, ваше. Є доповнення. Короткі ремарки вже ці дозвольте. Шановні слухачі, щодо безглуздості клопотання про проведення авторознавчого дослідження. Воно б то було так, якщо б судова практика не була певна у цих судових справах. Дійсно, встановлюються інколи випадки копіювання фактично рішень суду, як то у кримінальному процесі, так і у господарському процесу. І на підставі цього визнаються рішення недійсними, прийняті на суді першої інстанції. Я думаю, представник викладача знає, трохи грузує з нас, коли каже, що це безглузде клопотання. Шановний суд, по-друге, фактично суд, як каже, повинен був приймати рішення самостійно, підписується іменем України дане рішення. Шановний суд,
Фактично, я так розумію, що відповідач нам пропонує зараз зареєструвати кримінальне провадження за цим фактом та звертатися до суду про зупинене провадження у справі та направлення матеріалів цієї справи для проведення досудового слідства. Отже, пояснення безпосередньо саме суддею в даному випадку не буде мати ніякого значення, оскільки фактично відповідно до матеріалів кримінального провадження вони в майбутньому можуть бути тими особами, яким буде повідомлено про підозру скоєння кримінального правопорушення. І саме рішення експертної установи може встановити, чи дійсно цією особою виготовлялося цей текст. Я не кажу безпосередньо про саму ухвалу, просто сам текст, ким він виготовлений. Якщо, як це каже представник відповідача, цей текст виготовлений взагалі іншими особами, а навіть не складом суду, то в мене ще більше запитань. Тому, шановний суд, прошу цю експертизу провести. Щодо посилання, значить, ми необґрунтовано намагаємося встановити вартість майна, шановний суд. Якщо представнику відповідача не подобається наявність усього одної статті, наприклад, Цивільного кодексу України, на якій базується наше клопотання, мені здається, це порушення трохи правил об'єктивності, тому що ми не повинні обґрунтовувати якомога більше кількості статей наші вимоги. Наші вимоги, по-перше, повинні бути законні. Я вважаю, що законні відповідають вимогам діючого законодавства. Тому я вважаю, що цю експертизу потрібно провести. Точно так же у нас відповідачі зазначають, що це дійсно наше право заявляти клопотання, наше право подавати докази на їх долучення. У двох клопотаннях вони нам у цьому праві не відмовляють, а по двом клопотанням вони кажуть, що вони безглузді та не підлягають розгляду взагалі. Я вважаю, ця позиція непослідовна, і виходячи з їх позиції, що це наше право заявляти це клопотання, просимо це клопотання розглянути та їх задовольнити. І останнє, шановний суд. Це було б дуже добре, якби була судова практика, але справа у тому, що фактично копіювання виконано з текстів, які не набрали законної сили. Чи можна вважати ухвали, які не набрали законної сили, такими, що можуть бути покладені в основу судової практики? Я вважаю, що ні. Тому прошу задовольнитися. Я хочу, щоб ми оскаржуємо не тільки договір купівлі-продажі, але й договір іпотеки між селом Мітолом і Дніпропроектом. Но когда Днепропроект давал, заключал договор ипотеки, Арсело проводил свое экспертное заключение стоимости базы, и оно гораздо выше. Гораздо выше. Поэтому они и боятся этого, то, что увидят. Действительно, после того, как оценка произойдет, они, в принципе, можно уголовное дело заводить по факту шахрайства. Потому что я, если база была продана по рыночной цене, во-первых, я имею право как акционер, вернее, как участник общества на первоочередное получение услуг. Предприемства. Мне не было об этом сказано, то есть порушены права на управление, меня не пригласили на собрание, и порушено мое право на отрывание дивидендов. Если бы эта база была продана там в реальной стоимости, там 15 миллионов, или 10, или 20, то дивиденды у меня были, и большие. А так они все положили в карман. Они тоже путают свое руководство, то есть мы руководители, мы все в карман себе несем. Добре. Суд залишається в нарадчій кімнаті для вирішення заявлених клопотань. Будь ласка, почитайте, ми вас запросимо. Прошу забиратися до клопотання. Значить, колеги, я порадилася відносно заявлених клопотань про витребування архівного запису і дослідження запису судового засідання від 6.01.2017 року і про долучення до матеріалу справи додаткових доказів. Задовольняє клопотання представника позивача і самого позивача і оголошується ухвала до заявлених клопотань про призначення судових експертиз 22 травня 2017 року Дніпропетровський апеляційний господарський суд в складі колегії суддів головуючих та підач суддя Новинка, судді Чуз-Кузнєцов, прескарпері Комзікові, з участю представників сторін присутніх в даному судовому засіданні, розглянувши матеріали апеляційної скарги Макарова Костянтина Георгійовича на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 6.02.2017 року у справі 34/10/556/16 за позовом Макарова Костянтина Георгійовича на місто Кривий Ріг до відповідача один товариства Забіжної Федерс Холдинг компанії «Інтермет» місто Кривий Ріг, відповідач до товариства Забіжної відповідальністю НВФ «Дніпропроект» місто Кривий Ріг, відповідач три приватний інтерес Кривийської міської нотаріальної охорони правіця місто Кривий Ріг, відповідач чотири виконавчий комітет Кривийської міської ради місто Кривий Ріг, відповідач п'ять публічних акціонерів товариства «Арселор Метал Кривий Ріг» місто Кривий Ріг, про визнання рішення даних учасників торгів та получення дійсності
рішення господарського суду Дніпропетровської області від 6 лютого 2017 року справи 904/10/1056/16 судді Ярошенко у задоволенні позову в частині визнання недійсним рішення загального збору учасників ТОВ «Холдинг» компанії «Інтернет» про продаж комплексу будівель та споруд ТОВ «Холдинг» компанії «Інтернет» за адресою Дніпропетровської області міста Кривий Ріг Генерал-Черетовольна, 29 товариство «НВЕК Дніпропроєкт» за 650 тисяч гривень, в тому числі ПДВ та надання права підпису договору купівлі продажу та підписання всіх необхідних для здійснення виплати документів директора товариства Малихіна Андрія Олександровича, оформлення протоколу номер 3 від 28.01.2014 року з моменту прийняття відмови. Задоволення позовних вимог про визнання недійсним попереднього договору 16.03.2012 року укладеного між штурмовою компанією «Інтернет» та ТОП «НВФ Дніпропроєкт», посвідчено приватним нотаріусом Криворізьким міським нотаріальним округом Ковіцяним 16.03.2012 року та зареєстрованого в реєстрі за номер 562 документів укладення. Визнання недійсним договору купівлі продажу комплексу будівель та споруд від 29.01.2013 року, укладеного між ТОП «Холдинг» компанії «Інтернет» та ТОП «НВФ Дніпропроєкт», посвідчено приватний нотаріус Криворізького міського нотаріального округу Кривицин 29.01.2014 року та зареєстрованого в реєстрі за номер 110 документів укладення. Скасування рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень номер 162/85 від 29.01.2014 року, прийнято приватним нотаріусом Криворізького міського нотаріального округу Кривицин. Скасування державної реєстрації прав на нерухоме майно комплексу будівель та споруд, що знаходиться за адресою міста Кривий Ріг в області Генерал-Черетовольна 21. А саме реєстрація права власності за ТОВ «НВФ Дніпропроєкт» може запису про право власності 560-50. Провадження у справі в частині визнання недійсним договору іпотеки, укладеного між ТОВ «НВФ Дніпропроєкт» та ТОВ «Автомобільний та Україні», посвідчено приватним нотаріусом Кривицького міського нотаріального округу Рукавиця 29.07.2014 року, зареєстрований реєстр номер 1276 моменту його укладення, скасування рішень про державну реєстрацію прав та їх обтяжень індексний номер номер 449/78/63 від 29.07.2014 року, прийняти приватним нотаріусом Криворізького міського нотаріального округу. Скасування державної реєстрації прав на нерухоме майно комплекс будівель та споруд, що знаходиться за адресою міста Кривий Ріг, вулиця Генерал-Черетовольна 21, припинено. Не погодивши сказаним рішенням місцевого господарського суду Макаров, Костянтин Григорович звернувся до Дніпропетровського апеляційного господарського суду за апеляційною скаргою, який просить скасувати повністю рішення господарського суду Дніпропетровського області від 6.02.2017 року справи 24.10.956 та ухвалити новим, яким задовольнити позови вимоги позивача. Ухвала Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 10 квітня 2017 року апеляційну скаргу прийнято до впровадження та призначено для розгляду на 27.04.2017 року. Під час розгляду справи апеляційним господарським судом представником позивача заявлено по питанню про призначення судової та автотоварознавчої експертизи та судової бульверно-технічної експертизи метою повного та об'єктивного вирішення спору, а саме для визначення оцінки комплексу будівлі та споруд та вивчення проведення експертного дослідження і розгляду на комплексному інституті. Вирішуючи питання щодо наявності правових підстав для задоволення ще заданих клопотань та призначення у справі судових експертиз, колегія судді апеляційного судівського суду виходила з наступного. Відповідно до частини 1 статті 41 Господарського процесуального кодексу України, для роз'яснення питань, що виникають при вирішенні господарського спору, потребують спеціальних знань господарських суд, визначає судову експертизу. Клопотання щодо проведення автозначної експертизи судова колегія відхиляє послідовно заявлене встановлення обставин виводу клопотання відноситься до предмету спору подання справи. Щодо клопотання про призначення визначально-технічної експертизи судова колегія вважає, що для повного та всебічного розгляду всіх обставин справ необхідно встановити вартість комплексу будівель та споруд, що знаходяться за адресою міста Кривий Ріг, вулиця Генерал-Черетовольна 21 на момент її продажу. Таким чином, з огляду на викладене вище, колегія судді апеляційної станції вважає за необхідне письмове клопотання позивача про призначення справи будівельної технічної експертизи задовольнити, призначити у справі 24.10.1056 судову будівельну технічну експертизу. Разом з тим, проведення зазначеного вище експертного дослідження апеляційний господарський суд вважає за доцільне доручити експертизі дослідного інституту суду, який експертизує, знаходиться за адресою Січеславського набережного будинок 17, кімнат 361, місто Дніпро. Поставивши на вирішення експертів наступне питання, яка ринкова вартість комплексу будівель та споруд, що знаходиться за адресою міста Кривий Ріг, вулиця Генерал-Черетовольна 21. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 79 УПК України, до проведення експертизи, проводжуємо справу.
задоволені клопотання про проведення авторознавчої експертизи відмовити, призначити у справі 904/10/956/16 судову будівельно-технічну експертизу, проведення яких доручити експерта Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз, що знаходиться за адресою Січеславська, набережна, будинок 17, кімната 361, місто Дніпро. На вирішення експертизи поставити наступне питання. Яка ринкова вартість комплексу будівель та споруд, що знаходяться за адресою міста Кривий Ріг, вулиця Гірничо-Рятувальна, 21, який складається з адміністративної будівлі, літера D1 загальної площі 120,8 квадратних метрів. Складу металу, літера E1 загальної площі 1420,4 квадратних метрів. Погрузочно-розгрузочної рамки, літера Z загальної площі 172 квадратних метрів. Естакада, літера К загальної площі 70,6 квадратних метрів. Гаражу, літера А загальної площі 63,70 квадратних метрів. Гаражі під номерами 1-5 загальної площі 108 квадратних метрів. На момент протоку експерти підтвердять по кримінальній відповідальній задачі за відповідно правдивого висновку експерта та за відмову експерта без поважних причин виконання погодних мінімум обов'язків. Зобов'язання сторони справи зобов'язати сторону справи Макарова, товариство «Холдинг компанії «Інтернет», товариство «НВП Дніпропроект» надати Дніпропетровському науково-дослідному інституту судових експертиз всі необхідні матеріали для проведення судових експертиз. Роз'яснити сторонам, які надають оригінали документів, що згідно статті 40 КК, прийняти ці оригінали письмовим документом будуть їх виконані після проведення судових експертиз. Згідно статті 48 ГПК України оплату за проведення експертизи покласти та завершення Макарова. Надати експертам для проведення експертизи матеріали справи 904/10/956/16 до проведення експертизи положення справи 904/10/956/16 доручити судді підпис. Зрозуміла ухвала? Так. На цьому судове засідання оголошується. От і закінчилося судове засідання. Ви змогли побачити на власні очі, як проходить судовий процес в режимі онлайн-трансляції.